Так. Я вже кудись добрався, і це добре. Щоб тут був сейв десь, було б взагалі чудово. Але я чую, що сейва немає. Сейва немає, але він є тут. Зберігаємося. Зберігаємося. Блять, скільки по вас треба стріляти ж? Диви. Просто диви. Та ти замахав, чесне слово, на! Вручну, блядь, просто! Я тебе, блядь, зараз забігну, тварюка кончена. Блядь, як же ж вони... Качаю, качаю той пістолет, той автомат. Мінус голова твоя. Ти десь втратив голову, друже. Тікав. Блядь, не втік. Та сука, ви заїбали. Іди сюди, блядь. Просто мразь. Так, блядь, вручну загашу, щоб ти здох. Це що таке? Силовий блок. Не знаю, нахрена він. Такс. Так, забираємо, забираємо все, що забирається. Силовий різак. Будемо з ним бігати. Ой, блін. Так. Як тобі таке, блін? Ой, як я люблю цю тему. Блін, це тепер моя улюблена зброя. Силовий різак. Кайф, просто кайф. Я так поняв, мені треба буде пару цих, кілька поверхів пройти таким макаром. Це що таке? Щось не хоче підбиратися. Не хоче. Знов плювальщик ти. Падли. Оце він реально сказав. Блін. Мені подобається ця озвучка.
Так, уже один поверх пройшли, ще лишився, напевно, останній, блін. Хтось там гарчить, капець, чую. Так, забираємо. Аптечки. Відкривай, відкривай. Так, ну, варіант такий. Що зараз вискочить якась падла на рейд-босі. Тому я ліпше буду з різаком. Стазіс у мене повний. О, я що казав? Провтикаю. Вот і все. Говно. Так, складно. Йдеться помахатися. Це провал. Це провал, давай пробуємо ще раз. А, бля, ти замахав, він, чесне слово. Ай, бля, як же ж то довго все. А що, що? Не поняв. Чому воно не хоче? Ти йоперний твій театр. Де ж бить та херня є? Йоперний твій цей. Бля, я вже подумав, там голубе. Диви, як воно намахує, тобто спочатку голубим, нарешті. Спочатку голубим, а потім воно зразу червоним. Про проекту. Лисий, я йду до тебе. Так, сейв є, верстак є. Магазин є. Чого тільки нема. О, я зараз собі костюмчик куплю. Супер костюмчик. Це що таке? Рубиновий напівпровідник. Ротати. Так, це що таке? Плазмова енергія. Угу. Так, ну в принципі в мене все є. Вузол є. Виходимо. І тут десь був якийсь супер костюм. Чи ще він є, до речі? Захисний костюм механік, костюм силовий костюм, бойовий костюм.
Давай я куплю собі бойовий костюм. Ох, зараз вийду, блін, прям... Жорсткий-жорсткий. Ого, це епічно. Як тобі, Айзек? Це епічно. Такс. Що мені треба купити? Аптечка, в принципі, в мене є. Лазер-магазин, дозвольно пістолета. А для різака що не там? Є. В принципі, є. Все купив, що мені треба. Так, тепер, що там цей? Нічого. Тепер до верстака. Два очки в мене. Бам-бам-бам-бам-бам. А, що? Ага, оце я лоханувся трохи, ну добре. Так тому й бути вже. І рухаємося далі. Можливо, вже зараз буде фініш. О, Господи! Ти це зробив я? Ну, настав час виправляти свої помилки. Що вони роблять? Вони стремляться к обеліску. Воссоединение вот-вот начнется. Я так і знав, що від тебе будуть одні неприятності. Но вони твердили, що ти нам нужен. Лисий, я вже близько. Я годы угробил, копаясь в твоих прогнивших мозгах. Я вже близько, лисий. Все должно было быть совсем не так. А как это должно было быть? У нас все было под контролем. Кларк, это не наша вина. Мы были так близки к пониманию. Все эти тела, которые ты впустил сюда, Кларк, они начали процесс воссоединения. Но мы никогда не думали, что их будет так много! Що я маю зробити? Дуже в'їжджаю, пише, що мені треба включити ж.
Я щось не можу зрозуміти, що воно хоче від мене. Походу буду тупити я тут довго. Который говорил Строс. Я вспомнил. Машина активирует те части мозга, в которых хранятся коды обелиска. Но как это угрожает обелиску? Чего они так боятся? Меня. Нас. Действующих вместе. Шаг 4. Да. Ты готов? Это ну, будет больно, да? Не совсем я готов, ему, але... Шаг один. Впав в вінкулі. Шаг два. Со всех сторон закручиваются вінкулі. Имеющий уши, да услышит. Имеющий глаза, да увидит. Шо воно? То я маю навести, чи що? Що я маю зробити? Бляха. Я щось точно не то зробив. Щось точно зробив не то. Шаг один. Впав в дівнику. Шаг два. Со всех сторон закручиваются вінкулі. Имеющий уши, да услышит. Имеющий глаза, да увидит. Це явно щось з очима зв'язано. Господи. Оце картина, блін. Ця картина, звичайно, не для слабко... Це не для людей, з яких слабка нервова система. Я буду ждати тебе у обеліска. Ну що мені робити? Thank you.
такий монстр. Це що за такий монстр? Походу він буде мутувати постійно. Тут короче, свалим. Походу та падаль, вона буде постійно мутувати. Пофиг. Так, куди мені сюди? Закрити. Так, треба по Шуріку. Видно брати цей от труп. Де є, блін, той труп, який тут був? Йолки. Запарили виплювати себе, собаки. Диви, те воно не здихає. Де тут труп був, чувака, блін? Ну ясно. Зберігаємося, бо бачу, то ніколи не закінчиться. Та падаль, вона мутує і мутує. То що там так кричить? Походу мене тут загасять, так. Да. Походу мене тут загасять. Ну окей.
Ага, надурили. Надурили дурака. Ясно, зрозуміло, блядь. Як же замахали ці п'явки, блядь. А що так довго ти її валиш, блядь, йоперний театр? Для чого так ту довго анімацію було придумувати? А знову, блядь. Дуже довга анімація боротьби, я не знаю. Валим звідси. Зона вакуума. Куди лечу, не знаю куди, але кудись лечу. Чуть мене не прибило. Ах ти! Ще того говна тут не хватало.
Так, давай на ноги. Никогда тебя не увижу. Нет другого выхода. Ты должен это сделать. Айзек, та відпусти її. Вона вже чесно підкумарила, та чума. Ходить би тільки кумарить і кумарить. А є якийсь сейф? Я би хотів підсейвитися, то я вже тут стільки, як то кажуть, гаманця нахлібався. Чудово. У мене, напевно, немає силових цих. А, ні, є один. Є, прокачав я. Так, чи є в нас щось на продажу? На продажу нічого нема. Тільки треба купити собі аптечки. Це що у вас на пістолет? Да. Туго з цим. Та все чума, згинь, я тебе прошу, не доводь до гріха. Такс. Ти нахер, діч, просто. Просто діч. Диви, без голови воно ще нападає. А, знов ти падаль. Та ти будеш стріляти? Ні. Біжимо, блядь, та чума за... Друге харкає, блядь. Та біжи, блядь. Той був. Мінус ноги. Та точно. Та воно хер здохне та падає. Давай, Айзек, блядь, забирай все, що є, і свалюємо звідси.
бачу, що все тяжко. Як же то все тяжко. Блять, коло без голови говно. Все, йди ти нахід. Діч. Бля, скільки мені ж? Скільки мені ж рівнів треба буде пройти це все говно? А що тут таке? Блядь. А чого я сюди зайшов? А що з блять, що з тобою? Чому ти не можеш вийти? Диви, він не може вийти цей. З приціла не може вийти. Може бути. То ти хер лисий. Зараз кнопку є, зламаю просто. Я не дозволю тобі уничтожити їх. От так от, лисий, я до тебе добрався. Блин. Я б тобі я здамся.
Господи, боже мій, що тут відбувається. Здоров'я на нулю. Такий от фінал. Ну що можна сказати, гра крута, як і хорор. Непогано, дуже навіть непогано. Ну і гаджети. Это и есть твой великий план? Бросить меня и сдохнуть? Вот тебе еще один для коллекции. Я пробью крышу и заберу тебя. Двигайся. Элли, слишком поздно. Улетай от станции. Извини, в этот раз тебе слова не давали. Поберегись. Я уже думал, честно, что это конец, а тут выявляет. Краще не скажеш. Что? Це вже точно кінець.